3 грудня – Міжнародний день людей з інвалідністю. Щороку в цей день Центр комплексної реабілітації дітей та осіб з інвалідністю «Благодар» відчиняє свої двері та збирає друзів і гостей. Цілий рік вони готуються до цього свята, де головними героями є вихованці центру. Ось і цьогоріч Центр «Благодар» приймав повну актову залу старих знайомих. З вітальним словом до гостей звернулася директор центру Галина Лученко. Сьогодні у нас надзвичайний день. День, звичайно, не дуже святковий, але у нас свято. Свято від ваших посмішок, від ваших очей, від вас самих. Свято від цих дітей, які щирі, вони готувалися дуже довго для того, щоб вас привітати. Свято тому, що ми з вами дуже результативно всі разом працюємо. На сьогодні Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю та осіб з інвалідністю «Благодар» обслуговує і надає реабілітаційні послуги всім нашим жителям міста, які мають особливі вади розвитку. Розпочали з фотопрезентації, сповненої світлин, що відображали життя вихованців, під час перегляду якої сльози не стримували навіть чоловіки. Воно й не дивно, адже байдужими до чужої біди можуть бути тільки черстві люди. А таких серед гостей свята не було. Щирими оплесками зустрічали та проводжали виступи вихованців, які вражали своїми талантами. Серед концертних номерів – вірші, пісні, а також танці. Так, зокрема, Павло Капункін, який все життя бореться з невиліковною хворобою, а на додачу останні 2 роки лікував рак і переміг, виконав український гопак відчайдушно та з запалом, як справжній козак. Сольними номерами виступили Михайло Велюра та Магомед Халіфаєв. Хлопці багато років захоплюються співами, тож виступи на публіку для них – звична справа. Ми знаємо, чи знаємо, що вірно, що не так. Добрий ранок, Україна! Були на святі також і дуети. Кожен дорогу єдину для себе шукає. Хтось вибирає, а хтось і стає все, що має. Тільки не слід забувати, що завтра сьогодні. В горі і в радості всі ми в долонях Господні. Окремо відзначимо чуттєвий танець вихованок центру та режисерське рішення музичного керівника. Thank you.
Поринути у філософські роздуми допомогли вірші, продекламовані вихованцями, в яких йшлося як про звичайні людські цінності, так і про перешкоди життєвих перипетій та любов до рідного краю. Хай пісня твоя, Україно, влітає, як птах у блакить, а мова твоя соловіна у кожній оселі звучить. Піду у садочок вишневий, послухаю спів солов'я, там ранок зустріну рожевий, тобі я вклоняюсь, земля. Шаленими оплесками супроводжувався музичний етюд «Бабушки-старушки». Секрет успіху цього номеру полягав у харизматичному виступі артистів. Завершили святкову програму піснею, що співали дружно хором. А далі перейшли до офіційної частини свята. Я дякую всім вам за сьогоднішній концерт. В черговий раз повторюю, це завжди емоції. Це завжди емоції, які тебе переповнюють. І ми приходимо сюди вчитись добру. Вчитимо, вчимось йти дорогою добра у вас. І ви всі особистості. Це точно, це на 100%. Кожен із вас велика особистість. Так, кажуть, день людей з обмеженими можливостями. Можливо, так воно і є, але безмежними серцями і з безмежною душою. І я думаю, ми варті всі того, щоб вам поаплодувати і подякувати ще раз за ті емоції. Справжньою несподіванкою для вихованців центру став візит Володимира Удовиченка, якого знає кожен вихованець Благодару. Для того, щоб бути щасливою, успішною людиною в житті, потрібно всього на один раз більше встати, чим впасти. На один раз! Бо все життя наше із злетів і падінь, із різних. Але щоб бути успішною і щасливою людиною, всього на один раз більше встати, чим впасти. Але за цей раз карабкати все життя. Я щасливий серед вас, і я вірю в вас, ви карабкаєтесь кожного дня за оте людське, просте щастя. Ми ніколи не повернемо минуле, ми не зможемо його ніколи змінити. Але ми можемо сьогодні творити сьогодення. Цей день всі вихованці отримали солодкі подарунки від військової частини 3041. Настільними іграми порадував Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. А також кожен вихованець отримав персональний подарунок від волонтера Канадського фонду благодійності. День людей з інвалідністю – це свято чи ні? Дехто скаже, яке ж тут свято, коли в людини таке лихо. Та все ж, можна припустити, що в Славутичі цей день дійсно свято, принаймні для вихованців Центру Благодар, які саме в цей день мають можливість продемонструвати всім небайдужим, на що вони здатні, і що попри всі перешкоди, вони навчилися радіти життю і діляться цією радістю з іншими.